Повірте, що це те, що буде сказано, це все виходить із вимог спільних нарад і ваших, і банківських установ, і Національного банку, і нашого міністерства, тому що кількість злочинів, посягань на банківські установи, вона, на жаль, росте, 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 і тенденція дуже-дуже, ну, така, м'яко кажучи, нехороша. Якщо ви тільки користуєтесь тією інформацією, яку ви бачите в телебаченні, то я вам скажу, що, що починаючи з 2007 року, тенденція все збільшується, збільшується, збільшується. Я по аналогії. 2007 рік – 87 розбійних нападів, 8-й – 100, 9-й – 202, 10-й – 222, 11-й – 241, і за 2 місяці цього року вже 16 випадків розбійних нападів. Саме страшне в цій біді, помимо того, що банківські установи лишаються тих коштів, це ще півбіди на мій розгляд. А те, що гинуть люди, оце є одною з основних на сьогоднішній день проблем, на сьогоднішній день, тому що, ви знаєте, тільки в минулому році, як приклад, це Донець, скільки загинуло ваших підлеглих, ваших працівників. Тому людське життя не може бути порівняно ні з якими коштами, ні з якими труднощами і так далі, і так далі. Ми з вами повинні зробити все для того, щоб якомога більше зробити для того, щоб захистити наших працівників, захистити охорону і так далі, і так далі, і так далі.